Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні ранок 19 липня, і це вже 877-й день мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Як і завжди, на ОБСЄ ми продовжуємо огляд мапи бойових дій і говоримо про найбільш небезпечні, екстремально небезпечні ділянки по лінії фронту. А вони, як ви розумієте, за останню добу якось кардинально не змінилися. Російські окупаційні війська продовжують наступальні дії на Покровському напрямку. І знову ж таки, за останню добу вони мали просування по різним напрямкам в районі Яснобродівки, в районі Новоселівки першої, в районі Євгенівки та в напрямку на Вовче та Прогрес. Знову ж таки, просування невеликі, але вони відбуваються. Що говорить про те, що росіяни все ж таки будуть мати можливість найближчим часом виконати свою бойову задачу стосовно щодо виходу на лівий берег річки Вовча та Карлівське водосховище. Ми повинні до цього бути морально та психологічно готовими, тому що все до цього йшло останні декілька місяців. Але при цьому росіяни значно сповільнилися. Це було помітно по тому, як вони просувалися і продовжують просуватися зараз. Їх темпи значно зменшились. Все це вказує на перший аспект. Вони дійсно втратили значну частину своїх боєздатних підрозділів, які їм допомагали в більш швидкому просуванні. Другий момент, вони зараз сповільняються, оскільки і підходять до наших ліній оборони, які формувалися навколо Вовчі та Карлівського водосховища. Тобто це один з тих укріпрайонів, про які ми говорили після того, як російські окупанти вже наблизились до фіналізації окупації Авдіївки. На північ від траси 0511 в них не перестає якось зменшуватись інтенсивність штурмових дій в районі Лозувацького та Воздвіженки. Але якихось серйозних кардинальних змін саме по цій лінії поки що не відбулося. Воздвіженку Сили оборони України продовжують тримати. І це дуже важливий населений пункт на шляху до траси 0504, яка є безпосередньо логістичною артерією між Покровськом та Константинівкою і Часовим Яром, а також Турецькою агломерацією. Що ж до Турецької агломерації, то тут продовжується тиск росіян по східним околицям Дружби, Північного, Залізного, Південного. Також росіяни намагаються все ж таки закріпитися в районі Петровської гори. Вони намагаються закріпитися по вулицям Заводська, Єсеніна, Островського, хоча Сили оборони України за останній час змогли їх відтіснити з цих локацій. І, в принципі, це все говорить про те, що феноменального успіху в просуванні турецької агломерації поки що не відбувається. Росіяни втрачають багато ресурсу, а той, який в них є, не надає їм бажаного результату дуже швидкої перемоги. Часів Яр. В Часовому Яру російські окупаційні війська змогли взяти під контроль лівобережну частину Калинівки. Тут треба розуміти, що лівобережна частина Калинівки і правобережна – це різні речі. І після багатомісячних штурмових дій в районі Богданівка-Калинівка вони все ж таки змогли вийти на канал. Але при цьому, коли з'являються повідомлення, що Калинівка контролюється російськими окупантами, ні, це некоректно. Калинівка, вона розділена каналом фактично, і росіяни вперлись саме зараз в канал. У той час, як саме правобережна частина села під контролем Сил оборони України. Але з цього ми можемо зробити відповідний висновок. Росіяни всілякими методами, засобами, силами, ресурсами і усім, що в них є в наявності, намагаються все ж таки реалізувати план по охопленню Часового Яру з півночі та з півдня. Створити умови такого собі напівоточення з можливістю виходу на сектор Новий, це з південного напрямку,
а також Жовтневий саме через Калинівку та урочище Орлова. І росіяни, якщо цього не зможуть зробити, в них невеликий вибір. Або форсувати сам канал, або і таким чином бити лоба безпосередньо в Часів Яр, або намагатися хоча б просунутись на південь від траси 0504. Тобто йдеться про сам південний фас по лінії Іванівська-Клещіївка та Андріївка, де також відбуваються досить жорсткі бої фактично за кожен метр. Іванівська, Клещіївка та Андріївка – це не менш інтенсивний рівень бойових дій, аніж сам Часів Яр. У зв'язку з тим, що зараз російські окупанти провели перегрупування в складі своєї групи військ «Бєлгород», яку я називаю, хоча вона, це саме я так її називаю, щоб було розуміння, про який саме контингент йдеться. Хоча це загально група військ північ, яка в себе включає контингенти, які знаходяться в Курській, Брянській та Білгородській області. Але після перегрупування групи військ Білгород, російські окупаційні війська намагалися і будуть намагатися відновити свої позиції в районі Глибокого. Не думаю, що в них є у цьому плані якісь шедеврально масштабні можливості, але насправді вони будуть намагатися це зробити паралельно з спробами розширити зону контролю в Вовчанську. Задача російських окупантів – розширити контроль в Вовчанську фактично по річці Вовча. Для них головне – це саме вийти на природню перепону річка Вовча в самому місті. Місто вони при цьому майже повністю знищують. Знищують кожен будинок, знищують артилерійським вогнем, знищують коригованими авіаційними бомбами. Тобто тактика повністю знищеної будь-якого населеного пункту села, вона продовжує реалізуватися і в місті Вовчанськ. Окрім цього іншого, вони зможуть спробувати висунутися в напрямку Бугруватка-Приліпка, тобто перейти саме на лівий берег по безпосередньо Сіверському Донцю, і не виключаємо, що вони спробують прорватися в напрямку Тихе, Вовчанські хутори. Знову ж таки, щоб не було в них великого гімору з форсуванням Вовчі, вони будуть намагатися обійти такий хід і, зробивши фінт, охопити Вовчанськ з західної та східної сторони. Також хочу приділити увагу двом локаціям, стосовно яких зараз багато хайп, і про які я також неодноразово розповідав, майже вчора я їх згадував. Це Урожайне, і паралельно давайте вже і про Старомайорське, які офіційно було підтверджено, що Сили оборони України відійшли від Урожайного. Так, ми про це говорили вчора, ми про це говорили протягом цього тижня, що російські окупанти мають успіхи в районі Урожайного і що Сили оборони України змушені були закріплятися на північних позиціях саме Урожайного. В принципі, треба розуміти, що самого по собі села, так само, як і будь-якого іншого населеного пункту, іншого якоїсь локації, за яку російські окупанти ведуть інтенсивні бойові дії, просто нема. Там нема за що чіплятися. Все перетворилося в тотальні руїни. Саме тому Сили оборони України змушені були відійти. Але це тривало довгі декілька місяців. Більше ніж півроку росіяни намагалися тиснути на Старомайорське та Врожайне. Росіяни мають зараз бойову задачу. Для них є відповідна команда зверху. Вони до кінця літа повинні вийти на ті самі кордони, на ті самі межі, на яких вони були станом на травень 2023-го. Тобто повністю нівелювати результати контрнаступу 2023-го року. Це буде символічно в розумінні російського командування. Мовляв, рік тому ви це в нас забрали, а ми в цьому році собі цей контроль повернули. Але, як ми бачимо, у росіян взагалі не виходить саме такий план реалізувати. Вони майже півроку, навіть більше півроку, били лобу у Старомайорське та Врожайне.
Саме ці села, повністю які вони зруйнували, вони тільки зараз вийшли станом на вже другу половину липня 2024 року. Щоб просунутись далі, їх будуть чекати наші позиції, будуть чекати наші рубежі. Їх буде чекати Макарівка, Благодатне та Сторожеве. В принципі, російські окупанти будуть намагатися просуватися на північ по мокрим ялам. Але це все просування буде їх виснажувати. І зараз з'являється багато інформації про те, що в Запорізьку область, наприклад, перекидаються сили та засоби, і що це може бути якийсь наступ. Не зовсім так, не наступ. Це підсилення того ресурсу для того, щоб повернути контроль над Роботинським виступом. Росіяни досі не мають контролю над Роботинським виступом, і хоча їм вдалося витіснити Сили оборони України з Роботини, яке також вщент повністю зруйновано, від якого нічого не залишилось, але вони не можуть витісняти нас далі з позицій, які ми займаємо глибше, північніше. І саме тому змушені росіяни постійно підсилювати свої підрозділи, які приймають безпосередню участь у цих наступальних діях. І на завершення я хотів би знову ж таки звернутися до теми кринок. Справа у тому, що зараз відбувається багато різних дискусій. Хтось навіть намагається, на жаль, на цьому зловити хайп. Багато є різних станом на сьогодні версій, і багато хто заявляє, що кринки не потрібні були, що це за великі втрати були понесені за ділянку, яка нічого не дала. Напередодні я свою думку з цього приводу висловив. Я не погоджуюсь з тим, що кринки нічого не дали, як і будь-який інший плацдарм. Багато є суперечливих думок. Дійсно, ціна дуже велика, і я неодноразово говорив, а якщо уявимо, що не було б цього лівобережного плацдарму, якби не було кринок, якби російські окупанти не концентрували саме біля кринок три тактичні групи, якби російські окупанти не займались тим, що постійно підсилювали б групу військ Дніпро, яка збільшилась з жовтня 2023 року з 64 тисяч до станом на фактично 2024 рік, станом на сьогодні кількісно до 120 тисяч. Уявимо собі, що ці 60 тисяч особового складу вони з'явилися б на якомусь іншому напрямку. Наприклад, в Білгородській області для наступу в травні на Харків. І Липці були б окуповані. Вовчанськ був би окупований такою кількістю. Ну, тому що група військ північ на момент травня, 10 травня, була кількісно 53 тисячі загально, 53 тисячі особового складу. 110 тисяч угруповання. І все це на одному напрямку, на Харківському. Це угруповання мало можливість вийти на сам Харків та розпочати міські бої в самому Харкові. От у чому справа. Вони б не змогли окупувати Харків, це не та кількість, дійсно. Але це була б м'ясорубка, в першу чергу для цивільних. Харків і зараз переживає не дуже, скажімо так, найкращі часи, ми дуже добре знаємо, як там важко. Але якби росіяни знову ж таки мали можливість підійти в притул до його околиць і, в принципі, розпочати міські бої, в Харкові було б пекло. Кожне життя, яке залишилось в кринках, врятувало десятки, сотні, а можливо навіть тисячі життів цивільних в різних куточках країни. І тому ця місія, яка в першу чергу сковувала великий ресурс російських окупаційних військ, я вважаю, що вона була доцільна і успішна. Можете мене за це критикувати, але якби не цей елемент сковування, цей плацдарм сковування, ці всі сили, вони були б відправлені в зовсім інших напрямках. Вони б знаходились би зараз десь в районі Покровська, в напрямку на Покровськ. Або зараз би відбувалися бої за Константинівку. Чи, можливо, вони б вже вийшли на лівий берег річки Оскіл, і Куп'янськ та Лиман були б під контролем російських окупантів.
Тому, в принципі, можна довго говорити про доцільність загально всієї операції в Кринках. Але невідворотно те, що саме ця операція, вона зупинила ті процеси, які могли б бути ще більш негативними для усієї зони бойових дій, лінії бойових зіткнення і перспективи відкриття нових фронтів, які нам були, ну, взагалі не потрібні на тих чи інших напрямках. Кожному, хто залишив своє життя в Кринках, шана. На сьогодні все. Obos.ua, як завжди, не забувайте лайкнути, не забувайте поставити дзвоника, не забувайте підписатися, якщо не підписані. На Obos.ua це відео щоденні. І я кожного дня роблю огляд мапи бойових дій. Також ви можете не тільки поділитися думками в коментарях під цим відео і кожним з них, а також залишити в коментарях і свої запитання до мене, на які я відповідаю кожної суботи. 10 найцікавіших запитань. На сьогодні все. Слава Україні! Слава нації! Герої не вмирають!